наступний матеріал також буде присвячений зимового виду спорту. Ми поговоримо про фігурне катання. Вид спорту, який приніс незалежній Україні перше олімпійське золото, переживає зараз нелегкі часи. Про колишню славу нашої співвітчизниці Оксани Баюл нинішнім фігуристам залишається тільки мріяти. Черговий крок до своєї мрії спортсмени могли зробити під час чемпіонату України, який цими днями проходив у столиці. За останні 20 років спорт, звісно, змінився, фігурне катання. В плані технічному дуже стало посложніше. І от, ну, в Україні це зараз теж було тяжке час, але зараз много потенціалу і талантів, і от діти продовжують працювати, і дуже позитивні на майбутнє. Право називатися кращими фігуристами України виборювали представники Києва, Одеси, Дніпропетровська та Харкова. Нині лише ці міста підтримують гідний рівень фігурного катання в нашій країні. Проте президент НОКу Сергій Бубка сподівається, що невдовзі фігурне катання поверне собі колишню славу. Появився новий президент федерації, який в своє час сам займався, знає, розуміє, і видно, що він любить і хоче повернути ті славні традиції і той рівень, який у нас був. Поэтому мы очень рады, что сегодня фигурное катание возрождается и хотели бы видеть также успехи, как это было раньше. Нове керівництво Федерації фігурного катання також сповнене оптимізму та готове ставити перед спортсменами найвищі завдання. А це, звичайно ж, здобуття олімпійських ліцензій на зимові Олімпійські ігри у Сочі та підняття наших фігуристів на найвищі сходинки п'єдесталу. Я жалуватися не буду, не на що жалуватися. Ми стараємося і я думаю, що совместними усиллями ми доб'ємося того, що ми поставили перед собою. Дмитро Шамановський, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».